В операційній дворічна Софійка. Вада серця у неї не проявлялася тривалий час, та пильні батьки помітили один тривожний сигнал. Вот последний месяц она начала, я замечаю, что устает. Ну а до этого как бы бегала все жизнерадостно. Діагноз установили вчасно, адже якщо хворобу довго не лікувати, вона назавжди оселяється в тілі дитини, кажуть лікарі. Баталовопроток – это очень нежный сосуд, который может воспалиться в случае заболевания инфекционного, когда бактерия попадает в кровь. Второе – это осложнение со стороны сердца. Донечка народилася раніше терміну, розказує батько. Максим тоді не відходив від Софії ані на крок. Маленька така. Вона на ладошку поміщала. Представляєте, дівчинка. Це ж хорошо. Ну, противно, це ж така, з характером. У перші дні свого життя перенесла складну операцію із видалення доброякісної пухлини. Тому, коли за 2 роки виникла потреба у новій, уже на серці рідні просто не знали, де взяти гроші. Ми лет 5 назад відкрили маленький магазинчик з стройматеріалів. На той момент було все хорошо, как бы перспективи, все. Ну, останні 2 роки как-то вот очень все печально. Борги, кредити, збитковий бізнес. Подружжя почало збирати кошти у соцмережах на дорогий імплант. Це продовжилось би просто дуже довго, я не знаю, може рік, два. Вікторія випадково дізналася про фонд Ріната Ахметова, який уже багато років допомагає дітям із вадою серця. Фонд на прохання про допомогу відгукнувся швидко. Ось цей оклюдер – імплант у вигляді пружинки. Вилікує Софію назавжди. Операція, яка тривала всього 40 хвилин, здалася батькам вічністю. Ваш дитина здоров. Спасибо. Все. Ми завжди раді допомогти. Все буде добре. Все буде добре, точно. Я благодарна Ринату Ахметову, що є такий чоловік. Він допомагає. Ну, несмотря на ситуацію в країні, що є такі люди, які вот, готові пожертвувати ради інших. Про недугу тепер нагадують хіба що старі записи на холодильнику. Максим та Віка уперше можуть зітхнути вільно. Бо з кожним днем маленька Софійка стає тільки сильнішою. Наталія Лоба, Юлія Міншакірова, Вікторія Чистюхіна. Деталі.